Архітектори Харкова та Сумщини працюють над створенням пам'ятного знака полоненим концтаборів. Його основу вже встановлено біля 8-ї школи, де якраз в 41-42 роках існував концтабір. Який остаточний вигляд матиме пам'ятний знак, ніхто не знає, кажуть скульптори, бо ж камінь – матеріал складний. Камінь любой абсолютно, он в себе таит свои секреты. Мы сейчас принялись за камень приступать, а он неоднородный, как бы разных масс, и композиция может меняться из-за того, как себя камень выявит. Кам'яна брила вагою в 25 тонн сумського походження. Таку камінюку знайшли в Баницькому кар'єрі, що під Глуховом. В руках же майстрів знахідка перетворюється на справжній витвір мистецтва. На поверхні камені вже вимальовуються образи людей та ангелів, які є ключовими в композиції. Сама ідея ще була створити не агресивний пам'ятник, не в стилі, знаєте, вот того совєтського періоду, вот, а щоб він був спочатку украшенням цієї площадки, і інформаційний, і для дітей, для сумчан. А от у сквері афганців постане меморіал, присвячений воїнам АТО. Пам'ятний знак матиме форму піраміди, на верхівці котрої скульптурна імітація вибуху. Її виготовляють із залишків снарядів, які були привезені із зони антитерористичної операції. Основа пам'ятника вже майже готова. Ціла тиждень на виготовлення опалубки пішла. І зараз складність в тому, що 5 кубів бетону залити одновременно той. Зараз залили 4 куби і доливатимемо ще один куб. Завершити роботу зі встановлення пам'ятних знаків планують до Дня міста. Марина Селогін, Сергій Сурков. На часі новини.